під ваші оплески лунає перший дзвоник у місті Героїв Харкові! Якщо чесно, я навпаки хочу піти до школи, щоб очно було, а не онлайн, тому що онлайн – це, ну, незручно. У нас іноді бувало таке, що з вчителем у нас було 3-4 людини на уроці. Ну, це дуже мало. Тут будуть знаходитися парти, буде інтерактивна доска, Wi-Fi, тьютори будуть тут сидіти, психологи. Також в класі встановлена пожежна сигналізація для безпеки дітей. Також у нас класи оборудовані індивідуально шумоізоляцією. Я підтримую те, що діти будуть зараз вчитися в метро, тому що їм не вистачає соціуму. Они там будут социализироваться, будут между собой находить общий язык, общаться. Это два раза в неделю, эти занятия по 3 часа. Это не каждый день, поэтому я только за. У нас на станції буде працювати 2 класи. Ці класи будуть розміщені в цьому міжстанційному переході. Зараз ведуться монтажні роботи.